Параграф 6. Топографічна карта та її елементи. Топографічна карта. Топографічні карти різновид загальногеографічних карт великого масштабу один, 200 тисячам і більше. Спотворень на них майже немає. На топографічній карті всі складники земної поверхні показано однаково докладно. Населені пункти, промислові та сільськогосподарські об'єкти, дороги, рельєф, водні об'єкти, рослинний покрив. Це дає змогу докладно уявляти місцевість і орієнтуватися на ній, точно вимірювати і обчислювати відстані, площі, напрямки, висоти точок. Топографічні карти застосовують для проєктування будівництва. Вони незамінні у військовій справі і туризмі. Їх елементами, як і звичайних карт, є картографічне зображення, легенда, допоміжне оснащення, математична основа, рамкове оформлення, особливості математичної основи. В Україні топографічні карти складають у масштабах 1 к 200 тисячам, 1 к 100 тисячам, 1 к 50 тисячам, 1 к 25 тисячам і 1 к 10 тисячам. В основі топографічних карт лежить так звана міжнародна мільйонна карта світу, оглядова топографічна карта всієї земної поверхні, складена в масштабі 1 к мільйонам. Під час створення такої карти застосували рівнокутну циліндричну проекцію, за якою спотворення форм і розмірів зображуваних об'єктів є незначними. При цьому поверхню землі відображають не цілком, а окремими смугами зонами завширшки 6 градусів за довготою. Кожну смугу проєктують на бокову поверхню уявного циліндра, що дотикається до земної поверхні вздовж середнього меридіана зони. Повертаючи циліндр навколо земної осі П1П2. Шестиградусні зони проєктують послідовно одну за одною. Потім поверхню циліндра розгортають у площину. Спроєктовані зони дотикатимуться лише в одній точці на екваторі. А якщо їх скласти між собою, то вони утворять майже кулясту фігуру. Топографічні карти цієї земної поверхні або лише її частини, наприклад, території України, будуть дуже громісткими. В масштабі 1 к мільйону і довжина становитиме 132 см, ширина 90 см. А в масштабі 1 к 100 тисячам відповідно 13,2 метра і 9 метрів. Це ускладнило б користування нею. Ось чому зображення земної поверхні для відтворення на топографічних картах прийнято представляти на окремих фрагментах аркушах. Звідси і назва багатоаркушеві топокарти. Аркуш однієї мільйонної карти отримують шляхом розграфлення земної кулі меридіанами на 6-градусні колони зони і паралелями на 4 градусні ряди, отже кожен аркуш карти масштабу 1 мільйону має вигляд трапеції розміром 4 градуси за широтою і 6 градусів за довготою. Ряди і колони позначають відповідно латинськими літерами та арабськими цифрами, наприклад, аркуш мільйонної карти, на якому зображено Київ, матиме позначення м 36 Для створення кін масштабу 1 к 100 тисячам трапеці мільйонної карти поділяють меридіанами і паралелями на 144 менші трапеції – Аркуші карт кожного наступного масштабу отримують шляхом поділу карт кожного попереднього масштабу на чотири менші трапеції. Таким чином, на всіх аркушах топографічних карт рамка має вигляд трапеції, верхньою північною і нижньою південною сторонами рамки є паралелі, а бічними західної і східної меридіани. На вершинах кутів рамки наведено значення цих паралелей і меридіанів, тобто широта і довгота. Математична основа топографічних карт передбачає наявність не тільки градусної, а й прямокутної кілометрової сітки. Якщо градусна сітка уможливлює визначення географічних координат об'єкта у градусах, то прямокутна прямокутних координат цього об'єкта в кілометрах. Сучасні топографічні карти, як і інші, створюються переважно в електронному вигляді. Визначення географічних координат ви знаєте, що паралелі та меридіани утворюють градусну сітку. За її допомогою в градусах визначають географічні координати, широту і довготу будь-якого об'єкта. За топографічною картою координати можна визначити з великою точністю. Для цього рамку карти поділено не лише на градуси, а й на його частини. Градус як одиницю виміру кутів за аналогією з поділом години як інтервалу часу поділяють на 60 минут, а минуту на 60 секунд. Для позначення минут і секунд застосовують знаки штрихів. На топографічній карті на кожному мінутному відрізку точками позначено поділки, що дорівнюють 10. Отже, щоб визначити географічні координати будь-якої точки, треба уявно провести через неї до сторін рамки карти дві лінії, які відповідають паралелі та меридіану, і прочитати на рамці значення широти і довготи з точністю до секунди. Визначення прямокутних координат. На топографічних картах нанесено також прямокутну кілометрову сітку, яка дає змогу встановити прямокутні координати будь-якої точки на карті. Прямокутні координати це система координат, в якій за вісь Х прийнято осьовий меридіан 6-градусної зони, а за вісь Y екватор. Саме ці дві лінії осьовий меридіан та екватор під час проєктування зони на поверхню циліндра перетворюються на прямі взаємно перпендикулярні лінії, решти меридіанів і паралелей на криві. Точка перетину осьового меридіана та екватора є початком прямокутних координат кожної зони. Прямокутні координати показують відстань у кілометрах від екватора до даної точки. Координата Х, що може змінюватися від нуля до понад 10 тисяч кілометрів на полюсах, і від осьового меридіана зони до цієї точки, координата Y, що може змінюватися від нуля до 333 кілометрів на екваторі в місцях його перетину з країнами з західними і східними меридіанами зони. На топографічні карти нанесено лінії, що їх проведено через кожні. Один або два км паралельно осям Х та Y. Вони утворюють кілометрову сітку, що вкриває карту системою однакових за площею квадратів. Біля рамок карти вказано значення ліній кілометрової сітки. Двозначними числами у вигляді великих цифр біля горизонтальної та вертикальної ліній позначено квадрат, у якому розташована шукана точка для визначення. Прямокутних координат спочатку записують число біля нижньої горизонтальної лінії даного квадрата, а потім біля лівої вертикальної лінії. Запам'ятайте топографічні карти це загально географічні карти великого масштабу 1 к 200 тисячам і більше. Топографічні карти створюють у рівнокутній циліндричній проекції, що має незначні спотворення форм і розмірів зображуваних об'єктів. За градусною сіткою топографічної карти можна з великою точністю визначити географічні координати об'єкта, за прямокутною кілометровою сіткою прямокутні координати точки.